Всім добрий день. Ми розпочинаємо інформаційну сесію для потенційних заінтересованих організацій громадянського суспільства, які можуть взяти участь у конкурсі оголошеної програми «Добре». Я Володимир Куплій, я експерт з питань залучення громадськості програми «Добре», яка фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. На цій інформаційній зустрічі зі мною також беруть участь мої колеги Галина Скальська, яка є фахівцем з питань залучення громадськості програми «Добре», а також колеги із грант-менеджменту Олена Ємельяненко і Оксана Солодка. Так що у вас будуть можливість задати нам питання. Я сподіваюся, що я не багато часу буду приділяти такі загальні презентації, а ми більше розраховуємо на те, що ви задасте якісь конкретні питання, якщо вони у вас виникли, і ми зможемо оперативно відповісти. Ми записуємо нашу інформаційну сесію для того, щоб інші, хто не міг долучитися, могли потім переглянути, оскільки ми дбаємо про те, щоб було забезпечено на належному рівні прозорість і відкритість цього конкурсу. Програма «Добре» отримала продовження своєї діяльності ще на 3 роки. Ми працюватимемо в 60 територіальних громадах-партнерах, в 10 регіонах України, в тому числі в тих територіальних громадах, які ми очікуємо незабаром будуть деокуповані, і ті, що вже деокуповані, і в яких виникає достатньо багато проблем. Раніше ми працювали активно зі 100 громадами в тих же 10 регіонах України. На цій фазі в нас буде більше зосереджена така активна робота в 60 відібраних територіальних громадах, які я трошки згодом скажу. Секундочку, з вашого дозволу ще запущу презентацію. Секундочку, не то. Здається, вийшло. Отже, ми, повертаючись до останньої інформації, ми маємо намір працювати активно в 60 громадах, і програма «Добре», вона багатокомпонентна, там у нас присутні компоненти, які пов'язані з економічним розвитком, з відновленням, покращенням сфери послуг, які надаються в громаді. В новій фазі умовна назва поки що залишається стратегічне планування, але швидше за все мова буде йти про планування відновлення і розвитку територіальних громад. Ну і безумовно, наскрізною темою або наскрізним підходом в всіх цих компонентах буде залучення громадськості, тому що будь-які зміни, будь-які активності, пов'язані з відновленням і підтримкою розвитку територіальних громад, вони повинні бути на основі залучення громадськості, щоб люди відчували свою причесність і були безпосередніми учасниками.
Звичайно, ті події, які відбулися в нашій країні, відбуваються і воєнний стан, і військова агресія з боку Росії, вони накладають свою рамку, свою корекцію щодо нашої змістовної діяльності за компонентом залучення громадськості, молодіжна робота. Так я трошки згодом скажу. Але безумовно, безмінно залишається підхід, що ми хотіли би обрати партнерські регіональні організації громадянського суспільства, які будуть нашими партнерами в здійсненні певної частини робіт або діяльності, активності, які пов'язані з залученням громадськості і молодіжною роботою. Ми будемо працювати в декілька таких, умовно кажучи, хвиль або етапів. Ми не одразу всі 10, я про наш компонент говорю, про залучення громадськості, ми не одразу всі 10 областях будемо займатися цією роботою, тому що в тих областях, я маю на увазі Харківська, Миколаївська, Херсонська і Запорізька область, зараз в першу чергу стоїть питання швидкого реагування на підтримку відновлення і на вирішення гострих гуманітарних проблем, які існують зараз. Тому ми в першій хвилі, але ми плануємо продовжувати в наступній хвилі роботу в територіальних громадах в названих мною областях, особливо в деокупованих територіальних громадах. Цього року або на найближчі 14 місяців ми маємо намір зосередитися на інших територіальних громадах, інших партнерських областях. Мова йде про Дніпропетровську, Тернопільську, Чернігівську, Івано-Франківську, Чернівецьку і Кіровоградську область. Далі трошки згодом скажу. Але ключове, ми працюємо в 60 громадах і звичайно, в першу чергу ми зосереджуємось на відновленні. Ми не будемо займатися класичною гуманітарною допомогою або гуманітарною підтримкою. Ми більше будемо орієнтуватися на відновлення і подальший розвиток, що трошечки фокусує по-іншому всю нашу роботу. А зараз оголошений конкурс. Ми оголосили три різних конкурси по відбору регіональних організацій громадянського суспільства, які будуть виконувати певні функції. У нас тому, якщо ви звернули увагу, різні деякі нюанси в кожному конкурсі, оскільки це пов'язано з різною кількістю територіальних громад. Ми очікуємо, що в нас буде партнерська організація, яка працюватиме в Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій областях, 14 територіальних громадах. Мова йде про П'ядицьку, Нижньовербізьку, Тлумацьку громаду Івано-Франківської області, Чернівецька, це Великокучурівська, Глибоцька, Недобоївська, Хотинська, Віжницька і Усть-Путильська територіальні громади і Тернопільська область, Вишнівецька, Вишнівецька, Лановецька, Підволочиська і Золотниківська. Наступний партнер організація, очікуємо, буде працювати в двох областях, Дніпропетровська, Кіровоградська, і там 11 територіальних громад. Мова йде про Царичанську, Васильківську, Покровську, Софіївську, Зеленодольську, це Дніпропетровська область. І в Кіровоградській області у нас є Новоукраїнська, Понічнянська, Новопраська, Компаніївська територіальні громади, і ми долучили дві територіальні громади, які не були з нами попередньому етапі нашої роботи. Це абсолютно нові для програми «Добра громада». Це Знам'янська і Приютівська територіальні громади Кіровоградської області. Ну і Чернігівська область, у нас 8 територіальних громад. Мова йде про Коробську, Корюківську, Лосинівську, Новгородцівську, Ніжинську, Сновську, Сосницьку і Топичівську територіальні громади. Хто може подавати заявки для участі у цьому конкурсі? Умовою, безумовно, є те, що це мають бути організації громадянського суспільства, тобто юридичні особи приватного права, які мають статус неприбуткових. Якщо проаналізувати ось цю вимогу, то це майже все зводиться до того, що це може бути або громадська організація, громадська спілка або благодійна організація. Приватного права це дуже важливо.
інституції, які є юридичними особами публічного права, тобто там, де є засновниками органи влади або місцевого самоврядування, не можуть брати участь у цьому конкурсі, в тому числі і комерційні організації. Це перша ключова вимога. І друга ключова вимога – заявник, організація має продемонструвати свою спроможність працювати в зазначених територіальних громадах. Тобто, на відміну від нашого попереднього досвіду, коли одна організація працювала в одній області, то зараз у нас трошки інша конфігурація. У нас є дві організації, які мають покривати діяльність на декілька областей, а тому треба буде довести свою спроможність. Одразу на випередження, чи можуть подавати консорціуми, тобто партнерство, можуть. Заявником все рівно буде одна організація, тобто вона є головною, ключовою, але вона може показати, що разом з нею є партнери, партнерські громадські організації або благодійні організації, там будуть, знову ж таки, якусь частину діяльності забезпечують. Але ключова вимога, що подає заявку одна організація, самостійно або в партнерстві з кимось, і саме ця, якщо організація буде відібрана, то вона з нею буде укладатися контракт, грантова угода, і ця організація буде нести всю відповідальність за управління коштами і відповідно досягненням результатів. Які розміри грантів? Вони різнопланові, ці розміри, оскільки це пов'язано з різною кількістю громад, ну і відповідно обсягом робіт. Що стосується лоту, скажімо так, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька область, то тут від 100 тисяч до 300 тисяч доларів. Лот Дніпропетровська, Кіровоградська область, знову ж таки, мінімально 100 тисяч і до 230 тисяч доларів. І лот Чернівецька область – це від 100 тисяч до 175 тисяч доларів. Чому є нижня планка? Ми очікуємо, що це буде достатньо якісна змістовна робота, тому вона не може бути, ну, зовсім, скажімо так, низькою за вартістю, скажімо так, за ціною, оскільки це завжди впливає на якість. Тому ми не розглядаємо, ну, не будемо... Ну, достатньо буде проблематично працювати, якщо зовсім будуть дешеві пропозиції, умовно кажучи. Тривалість. Ми розраховуємо, що ці організації будуть працювати 14 місяців, проте ми розглядаємо потенційну можливість подовження цієї діяльності або через подовження контракту, або через оголошення нового конкурсу. Ну, це поки що перспектива, але точно, що зараз ми розраховуємо, що відібрані організації будуть працювати 14 місяців. Коли, якщо організація буде відібрана, вона зможе укласти грантовий контракт? Не раніше 1 лютого, тому що це пов'язано з достатньо такою тривалою процедурою відбору і погодження. Не остаточне рішення, не лише програма добре приймає, а ми маємо згодити наш відбір із донором, а це достатньо тривала процедура. Тому ми говоримо про те, що очікуємо, що відібрані організації громадянського суспільства почнуть свою діяльність 1 лютого 2023 року. Отже, коли ви будете планувати свою діяльність і розрахунки робити, то майте на увазі, що стартова дата – це потенційна стартова дата 1 лютого. Для ціля рахуємо 14 місяців. До якого терміну приймаються заявки? Заявки приймаються в електронному вигляді, ви в оголошеннях це все прекрасно бачили. Ми очікуємо, що перший лот подасть. Ну, для першого лоту вимога до 12.00 14-го. Я вибачаюся, листопада, написано, це помилка, грудня, я виправлю, обов'язково виправлю, грудня. Лот 2, Дніпропетровська, Кіровоградська область, це 15 лютого. І лот 3, Чернігівська область, це 16 грудня. Ще раз, до 14, 15, 16 грудня, відповідно до лоту, і до 12.00 дня приймаються ці заявки. Підкреслю ще раз, грудня. Яку роботу мають виконати або яку діяльність мають забезпечити регіональні організації громадянського суспільства, а звід
це яку діяльність треба планувати. Якщо узагальнити те, що ми очікуємо, і які задачі стоять перед програмою «Добре» в другому етапі, в наступному етапі, то це таких три блоки діяльності. Вони трошечки різняться від того, що було попередні роки. Бачу, що багато організацій, які були дотичні до тієї попередньої діяльності, тому будьте уважні, трохи не є ідентично, що було раніше. В зв'язку з тим, що різні обставини, різні умови зараз. Отже, перший блок діяльності, ми знаємо його так, залучення громадян і згуртованість громади. Що ми очікуємо? Що тут регіональна організація разом із територіальними громадами спершу зроблять такий, знаєте, інвентаризацію або аналіз того, що є, що залишилось, які механізми працюють, які практики набуті залучення громадян, що в тих чи інших умовах, в обмеженнях воєнного стану. Ми не знаємо, що може бути на лютий 23-го року. Одним словом, треба буде зробити аналіз, оцінку того, що є, інвентаризацію того, що є. Потім треба буде допомогти громадам використати неформалізовані підходи залучення громадян до того, що буде пов'язано або з прийняттям рішень, або з відновленням територіальної громади, або роботою по розвитку територіальної громади в умовах воєнного стану. Що мається на увазі? Ніхто не відміняє і не відмовляється від традиційних форматів, які зафіксовані в законі, в статутах і відповідних положеннях нормативно-правових актів територіальних громад, тим більше, що це ті громади, які працювали з програмою «Добре», і, в принципі, завдяки нашій підтримці там мають залишитися ці механізми і використовуватися, але ми орієнтуємося на такий так званий делібративний підхід. Це підхід, який пов'язаний з залученням людей до обговорень, дискусій, говоріння, і так далі. Тобто, щоб і ключове, що це має бути неформалізоване, не заорганізований до процедур якихось форматів. Ми, відповідно, потім на початку діяльності ще проведемо додаткове навчання РОКСів щодо делібративного підходу, але майте на увазі, що нашим наскрізним підходом в цьому компоненті буде оцей делібративний підхід. Тобто люди мають перед тим, як ухвалити рішення або висловити свою позицію, відповідно до чого, вони мають отримати інформацію і проговорити цю інформацію, обговорити її, а потім тільки висловити свою позицію з того чи іншого питання. Питання тут можуть бути різні. Але важливо, що цього разу ми не повинні, регіональні організації громадянського суспільства мають дуже будуть тісно співпрацювати з іншими компонентами програми «Добре», які пов'язані з відновленням або посиленням, покращенням послуг у громаді, або економічним розвитком. Тобто всі підходи, всі залучення, всі формати залучення громадян мають бути координовані з усіма двома, ну і стратегічне планування або планування відновлення компонентів. Доведеться достатньо тісно координувати діяльність, а не придумувати щось ще додатково. І другий важливий компонент цього блоку – це заходи згуртування. Вони будуть різні. Тут немає універсального підходу, що тільки мова йде про залучення ВПО, ні в якому разі. А тут буде задача РОКСа подивитися на кожну територіальну громаду, проаналізувати її і побачити от ті слабинки або ті місця, де потребують якраз згуртування. Згуртування тут можуть бути відбуватися в різний спосіб. Залучення людей до волонтерської діяльності по відновленню, покращенню чогось. Це можуть бути традиційні заходи, які пов'язані на комунікацію у вигляді спільного проведення вільного часу, фестивалів і так далі, так далі. Тобто тут формати можуть бути різноманітні, але ключове, щоб громади були згуртовані. Найцікавіше, або, скажімо так, найбільша особливість буде пов'язана з тими громадами, які пережили окупацію, ну і звідсіля, відповідно, ми розуміємо, які можуть бути проблеми в таких громадах, коли люди є, скажімо так,
знаходяться по різні, мають сильні лінії розлогу в громадах. І це також ми маємо врахувати. Очевидно, що регіональна організація громадянського суспільства має проаналізувати кожну громаду окремо і відповідно запропонувати потім набір заходів, які пов'язані з гуртуванням. Ще раз, це не лише фестивалі, мистецькі заходи, а це не лише це, це має бути ширший набір активності. Другий важливий компонент – це підтримка розвитку потенціалу місцевих організацій громадянського суспільства. Знову ж таки, треба буде почати роботу, зрозуміти, що ми є, кого ми маємо в громадах, провести традиційну оцінку організаційної спроможності виявлених організацій громадянського суспільства і застосування методології ARC, якою ми, знову ж таки, поділимось обов'язково, коли почнемо роботу з регіональними організаціями громадянського суспільства. Вона достатньо проста, спрощена. Ну і відповідно буде треба побудувати план заходів по покращенню потенціалу, оскільки буде і базова оцінка, і фінальна оцінка. Ми повинні побачити прогрес в розвитку організації, спроможності організації, місцевих організацій громадянського суспільства. В цьому компоненті також буде присутній міні-грантовий компонент, тобто регіональна організація громадянського суспільства має забезпечити адміністрування міні-грантової програми, тобто місцеві організації можуть розробити і подати, отримати від вас, тобто від нас, через вас, невеличкий грант для реалізації своєї ідеї, яка повинна бути прив'язана або з темою згуртування, або з темою залучення, або з темою надання допомоги, включення людей, власними зусиллями включатися в щось, що пов'язане з відновленням громади, покращенням умов проживання громади, ну і так далі. Тобто організація, регіональна організація має забезпечити адміністрування цієї роботи. Це дуже відповідальна і важлива робота. Ну і третій компонент – це молодіжна робота. Вона трошки буде тут, ну може не трошки, а достатньо суттєво трансформована в порівнянні з попередніми роками нашої роботи. Мова тут швидше йде не скільки вже про розвиток молодіжної роботи, а по-перше відновлення молодіжної роботи, значить, доведеться провести оцінку поточного стану молодіжної роботи, наявність молодіжного працівника, наявність молодіжної інфраструктури, наявність консультативно-дорадчих механізмів залучення молоді, ну і так далі. Потім скласти план допомоги і в розвитку потенціалу молодіжних працівників, і в розвитку потенціалу молодіжних рад. Ми очікуємо, що мають бути проведені молодіжні ідеатони, коли молодь має навчитися продукувати якісь ідеї, оформлювати їх проекти і впроваджувати ці проекти, які пов'язані, знову ж таки, з розвитком, відновленням територіальних громад. Очікується, що на пізніших етапах молодь також буде долучена до здійснення громадського моніторингу і застосуванням деяких методик, якими, знову ж таки, ми поділимось пізніше. Коли розпочнемо роботу, мається на увазі картки громадянського звітування або банк часу. Це ті методики, які пов'язані або з громадським моніторингом, ну, покращення сфери соціальних послуг, або розвиток волонтерства, залучення людей до волонтерської, до взаємодопомоги і так далі. Тобто наша задача відновити, зміцнити молодіжну роботу через посилення молодіжного працівника, виявлення молодіжних активістів, їх підтримка і посилення молодіжних рад. Знову ж таки, тут може бути великий окремий компонент, за який не відповідатиме РОКС, але до якому доведеться достатньо тісно комунікувати або співпрацювати. Програма «Добре» має намір кожній громаді надати невеличкі гранти для впровадження молодіжних проєктів, які пов'язані з відновленням або зміцненням молодіжної інфраструктури. Тобто РОКСу доведеться тут, знову ж таки, координуватися і взаємодіяти, щоб всі свої зусилля, вони були, знову ж таки, додатковими такими підтримкою у розвитку чи впровадженні в громадах молодіжних проєктів. Ще раз, молодіжні проєкти не адмініструє РОКС, але доведеться координувати тут свою діяльність. Ну,
Я ще хочу тут зазначити, що в молодіжній роботі буде ще, крім цього, додатковий компонент, який безпосередньо за який відповідає офіс програми «Добре», але то трохи згодом, воно не стосується безпосередньої діяльності «Рокса». Навчання молодіжних працівників як такої окремої програми вже не буде, як раніше, але ніхто не заперечує, щоб «Рокси» пропонували своє навчання молодіжним активістам, членам молодіжних рад, якщо у вас виникне така ідея, тобто це все є релевантним. Ну, про це я говорив вже, що про взаємодію з іншими компонентами. Ще раз, ця діяльність може дуже-дуже-дуже тісно координуватися цими іншими компонентами: стратегічне планування, місцевий економічний розвиток і відновлення, поліпшення, надання послуг. Ми очікуємо, ну, звичайно, ви запропонуєте свою конфігурацію команди, але ми очікуємо, що як мінімум мають бути забезпечені такого роду фахівці у команді потенційної організації партнера. Ну, це менеджер, це бухгалтер і грантовий менеджер має бути спеціаліст із залучення громадськості, має бути спеціаліст із залучення із розвитку організації, потенціалу організації громадянського суспільства, має бути фахівець по роботі з молоддю. У нас не буде окремого консультанта зовнішнього по цій роботі, тому цього разу Роксі має забезпечувати, знайти, подбати. Ідеально буде, якщо це буде фахівець, який буде мати статус молодіжного працівника і пройшов відповідне навчання. Ну і спеціаліст-координатор з комунікації. Знову ж таки, це рекомендований перелік, але ви розумієте, якщо є певні кластери робіт, то ці кластери мають бути забезпечені відповідним персоналом. Процедура подання і оцінки заявок. Ще раз, ви подаєте все це в електронному вигляді. Ми дивимося на ці заявки з точки зору прийнятності технічним критеріям. Потім ми це передаємо на оцінку спеціально створеному зовнішньому комітету з оцінки. Після цього, в ході цього оцінювання, швидше за все, буде проведене інтерв'ю з відібраними в короткий список організацій. І тільки після цього ми ухвалимо остаточне рішення по відбору. Після того ми передаємо на погодження в USAID, і лише після отримання погодження USAID ми інформуємо вас про результати відбору. На жаль, в силу того, що у нас багатокомпонентна робота, але обмежені людські ресурси, ми зможемо поінформувати тільки переможців. Якщо до, скажімо так, до 15 січня ви не отримуєте ніякої інформації, то це означатиме, що, на жаль, ваша пропозиція не буде підтримана. Це не виключає можливості звернутися до відповідного нашого фахівця, грантового менеджера, з питанням, якщо будуть виникати необхідні питання щодо долі вашої заявки. Але прохання не турбувати кожний тиждень. Точно до кінця цього року, до кінця грудня, ми не зможемо мати ще остаточну інформацію про відбір. Тому враховуйте це. Ну і після того, як буде відібрана потенційна організація, вона має бути піддана додатковій оцінці на наявність процедур, політик, доброчесність і так далі. І лише після того вже буде підписаний остаточно грантовий контракт. Знову ж таки, під час писання грантового контракту, можливо, будуть ще переговори щодо корекції або заходів змістовної діяльності, або якихось розрахунків у вашому бюджеті. Ось так. Так. Ну, в принципі, у мене все відносно таких загальних речей. Тепер переходимо до питань, відповідей. І перше питання є в чаті. Доброго дня. Чи буде надіслана презентація чи відео, оскільки в нас було відсутнє світло, тільки включили? Безумовно, відео і презентація будуть доступні чи через нашу сторінку
у Фейсбуці чи на Ютубі, ми поінформуємо. Точно ви є в нашій базі даних, ми обов'язково поінформуємо вас, де воно буде це все розміщено. Так, Ваша, я хотіла просто додати, якщо ви реєструвалися, і ми вам надсилали посилання, тому якщо ви не реєструвалися, то нам, на жаль, буде складно вам надіслати презентації, тому прошу, в заявці було емейл Олени Ємір'яненко, моєї колеги, тому якщо ви не реєструвалися на цю зустріч, прошу надіслати їй, ну, що ви зацікавлені в подачі, і ми вам надішлемо всю інформацію. Дякую. Ну і не забувайте, що у вас ще є шанс задавати додаткові питання до певної дати. Після того, як ми отримаємо ці запитання, ми обов'язково оприлюднимо відповіді на всі запитання, які будуть, ну, які викликатимуть загальний інтерес, і розміщення, знову ж таки, оприлюднені для того, щоб вони були загальні. Кошти на міні-гранти мають входити у бюджет проєкту, так. В заявці, в оголошенні зазначено, якого розміру мають бути гранти і скільки таких грантів має бути. Добрий день, дякую за презентацію. Чи тільки регіональні організації можуть подаватися на цей конкурс? Умовно, якщо ГС не зареєстровано згаданих, може подаватися на конкурс. Будь-яка українська організація громадянського суспільства може бути подаватися. Наприклад, якщо організація зареєстрована в місті Ужгород, ніхто не забороняє брати участь в конкурсі по роботі в Чернігівській області. Єдине ж, організація має довести свою спроможність працювати в Чернігівській області, якщо вона закарпатська. Це дуже, ми за цим будемо достатньо ретельно. Повірте, це попередні періоди нашої роботи, це дуже показово було і видно, чи організація спроможна працювати в регіоні. А зараз тим більше, коли не так все просто з комунікаціями, пересуваннями і доступності деяких громад. Угу. Чи можна ще раз повторити перелік громад? Можна, мені не складно, але вони всі зазначені в оголошенні. Дніпропетровська область, Таричанська, Васильківська, Покровська, Софіївська, Зеленодольська громади, Тернопільська область, Шумська, Вишнівецька, Лановецька, Підволочиська, Золотниківська, Чернігівська область, Коробська, Корюківська, Лосинівська, Новгородцівецька, Ніжинська, Сновська, Сосницька і Тупичівська. Івано-Франківська область, П'ядицька, Нижньовербіська, Тлумацька, Чернівецька область, Великокочурівська, Глибоцька, Недобоївська, Хотинська, Вижницька і Усть-Путильська. І Кіровоградська область, Новоукраїнська, Помічнянська, Новопраська, Компаніївська, Знам'янська і Приютівська. Приютівська, я вибачаюсь, якщо неправильно мовлю. Кажіть, яким чином відбиралися пілотні громади для кожного субгранту, наскільки вони сам, зокрема їх ОМЕЗ, зацікавлені розвитку деліберативної демократії в громадах. Програма «Добре» вже 6 років працює у цих відібраних територіальних громадах. Вони відбиралися ці громади за своєю окремою процедурою, тобто ми фактично на цьому етапі ми лише дві нові громади додали. Це Знам'янська і Приютівська в Кіровоградській області. Так у нас ці громади, які працювали в програмі «Добре» до того. І очевидно, що в цих громадах здійснювалась попередня робота, яка пов'язана на розвиток залучення громадськості. Очевидно, ми очікуємо, що це має зберегтися і мотивувати людей розвивати цю тему і надалі. Очевидно, що люди мають розуміти, що в умовах воєнного стану є певні обмеження щодо певних громадських чи громадянських прав і свобод, і не так все просто організувати збори громадян за місцем проживання, як то передбачено в статуті територіальної громади, але це не повинно бути перешкодою щодо залучення. Існують неформалізовані підходи залучення громадян, які практикуються у всьому світі, наприклад. Ось з таких міркувань ми виходили. Чи заінтересовані, чи не заінтересовані, якщо територіальна громада підписала
протокол, меморандум з програмою «Добре» щодо роботи, значить вони проявили інтерес і заінтересованість у цьому. Це тепер залежить від регіональних організацій громадянського суспільства, як вони допоможуть територіальним громадам актуалізувати цю тему, зробити її необтяжливою, але з іншого боку дієвою, враховуючи особливості територіальних громад зараз. Деяких ВПО дуже багато людей, вони не повинні бути окремими. Деяких стоїть питання відновлення інфраструктури, людських стосунків в тому числі. І тут не обійтися без говоріння, зустрічі, обговорень, спільної роботи. Ну, ось так. Сподіваюся, відповів на ваше питання. Наступне. Чи може ОГС залучати до роботи, наприклад, експерти з роботи з молоддю і знову ж умовно закарпатської громади, яка успішно втілила схожу практику? Тут ключове, наскільки ви покажете, що це фахівець саме з цієї роботи і має досвід. Ви маєте прикласти відповідне резюме, показати, що ця людина має. Єдине, що це не є обмеження, але врахуйте, що людина має розуміти регіон, ну, має розуміти громаду, вміти працювати. Одне діло, ти працював в, я не знаю, щоб не образити нікого, в місті Вінниці, в міській територіальній громаді молодіжна робота. Інше діло, ти працюєш в Усть-Путильській територіальній громаді Чернівецької області, в горах. Оце треба буде показати. Оце єдине, має бути кваліфікація. Де, хто це буде людина, де вона живе, працює, немає зараз значення. Нижньовербіжська. Я вибачаюся, якщо я неправильно назвав. Так, яким чином організація може підтвердити свою спроможність працювати в певних областях? Ну, по-перше, спроможність підтверджується досвідом. Спроможність підтверджується тим, яким чином ви показуєте, що ви ці громади знаєте і розумієте їх. Можливо, у вас є меморандуми з цими територіальними громадами. Можливо, ви реалізовували попередні проєкти в цих регіонах, в територіальних громадах. Ну, я не знаю, що ще. Треба показати фахівців, які будуть розуміти, знову ж таки, мають досвід і розуміння цих територій. Як ви будете організовувати роботу, показати, скажімо так, організаційну структуру проєктної команди, де хто як буде, якщо особливо дуже багато громад. Одне діло працювати на 8 громад в одній області, інше діло працювати на 14 громад в трьох областях. От, можливо, ви залучитесь підтримкою партнерів якихось в різних областях, і у вас буде консорціум. Ну, тобто я вам зараз не вимоги розказую, а якби, що може бути. В відповідному заявці є відповідний розділ, де ви маєте показати свою спроможність і досвід. З цього буде робитись висновок. Чи можна вважати, що одним із об'єктів конкурсу буде залучення також і ВПО до громади інтеграції? Або все ж на даному конкурсі нема фокусу на цей аспект? Ми не виокремлювали ВПО, тому що у нас це не означає, що ні. Це так, але ми не можемо тут тільки сказати пріоритет ВПО, тому що у нас різні громади. У нас різні громади. Одне діло громади Чернігівська область, інше діло громади Чернівецька область. Одне діло Тернопільська область, інше діло Дніпропетровська область. Тому все залежить від того, як ви підготуєтесь, проаналізуєте попередню проблематику. Очевидно, що є громади, в яких ВПО – це є пріоритет і важливість. Можливо, в деяких громадах це притушена тема, але це не означає, що, ну, очевидно, що згуртованість громади не може ігнорувати долю ВПО. Ну, це було б абсурдом. Тому, звичайно, але такого спеціального фокусу немає. Але ми розраховуємо, що це само собою очевидно. Так. Наскільки глибоким має аналіз громади? Ну, давайте не про глибину, а про якість. Ми не зараз говоримо, щоб ви аналізували громади на етапі подачі заявок. Це ваша робота буде. Для того, щоб щось почати вже детально робити, треба зрозуміти, що є. Тому ми зазначили в умовах, я про них не зупинявся, щоб не перечитувати саму заявку.
Що таке оцінка молодіжної роботи? Ну, є параметри, по яким оцінюється наявність молодіжного працівника, наявність молодіжної інфраструктури, є молодіжний простір, нема, зруйнований, розбом, он так, гуляй полі. Прекрасний молодіжний простір зробили, просто сльози не вертаються, коли ти бачиш, як це все було просто розбомблено. От, ось це інфраструктура ОГС. Зібрати принаймні дані ОГС, які є, де вони знаходяться, яку роботу здійснюють, вони релоковані, не релоковані, це місцеві, якщо є, формально є, але люди роз'їхались. Ну, такого плану, ця робота потім вам допоможе сфокусувати. Не може бути єдиного шаблону до всіх громад, тому що кожна громада може бути тут унікальною. Ми єдину рамку маємо забезпечувати, залучення, згуртованість, ОГС, активізація місцевих і молодіжна робота. А от все далі залежить від ситуації, наскільки глибоко, ну, із досвіду, будь-який аналіз і оцінка не повинна привалити процедурою аналізування і оцінювання. Якщо це буде займати півроку, то нікому не треба такого щастя. Сергій Ткаченко підняв руку, а потім я повернуся до питань чата. Сергій, будь ласка. Всім доброго дня. Володимире, чи чути мене добре? Так. Радий всіх бачити, хто з картинками, а хто просто з іменами. Радий вас читати, ваші імена. У мене є два питання, пане Володимире. Перше питання. Ну, ми знаємо, що міграційні процеси у зв'язку з повномасштабним вторгненням були дуже сильними, зокрема в тих громадах, які були біля лінії фронту, які були в окупації. Чи можемо ми передбачати частину заходів, які будуть спрямовані не тільки на внутрішню цільову всередині громади, а й зокрема на цільову жителів громади, ну, зокрема, молоді, представників та молодіжних організацій, молодіжних рад, які роз'їхалися в інші громади, якщо нам вдасться ну, ці контакти знайти, утримати. Чи можуть бути такі заходи? Це перше питання. І друге питання на рахунок, ну, на жаль, таких наших гарячих тем із енергоефективністю. Невідомо, є великий ризик, що можуть бути і в подальшому проблеми з енергозабезпеченням, і враховуючи потенційно необхідність проведення якихось активностей і заходів в громадах, а для цього, ймовірно, доведеться в них їхати, безумовно, ми не можемо там все онлайн проводити, чи може бути передбачено бюджетування якогось обладнання, яке дозволяє ну, не їхати впусту. Ну, наприклад, якийсь маленький чи генератор, чи павербанки, що якщо ми приїхали уже туди, ну, гіпотетично, а там вимкнулось все, що ми могли провести все-таки захід, не, ну, не втративши день і ці всі кілометри дороги. Дякую. Перше питання відносно доступності і роботи з тими, хто виїхав. Ну, звичайно, ну, одним із елементів згуртованості громад це є забезпечення зв'язків між тими, хто полишив громаду. Бо якщо відбувається довготривалий розрив, то тоді людина втратила. Згуртованість – це що? В першу чергу, це зв'язки. Якщо людина втратила зв'язки, про неї забули, то мотивація повернутися мінімізується в кожному. Ми і так розуміємо, яка ризикована ситуація може бути з поверненням молоді. Очевидно, це все може бути. Єдине, що ми не можемо собі дозволити проводити заходи за кордоном. Очевидно, так. Да. Звичайно. Це може бути. Відносно обладнання, звичайно, ви маєте аналізувати, брати до уваги ризики і так далі, і так далі. Ну, дивіться, генератори – це не дешеве задоволення. Немає обмежень, але генератори – це не дешеве задоволення, щоб воно не діяло весь ваш бюджет. А такі, як Powerbank і так далі, очевидно, ну, ви це прораховуєте. Ми у всякому разі можемо, якщо організація буде відібрана і вже буде знаходитися, перебувати, точніше, на етапі укладання контракту, ми можемо повернутися на дату, на ту ситуацію, яку ми матимемо, дещо уточнити, скоригувати, не переписати, а скоригувати. От, так можна, обмежень немає. Єдине, що
якщо Олена Ємельяненко скаже, що є якісь обмеження суто процедурні до якоїсь суми, ну то, то буде. А так? Добре, я сподіваюся, відповів на питання. Повертаємося до чату. Статус всеукраїнської організації дозволяє брати участь в конкурсі? Я відповім так, не обмежує. Статус, головне, що це має бути юридична особа, неприбутковий статус, юридична особа приватного права, мати статус або громадської організації, або громадської спілки, або благодійної організації. Дякую дуже за відповідь. Прошу. Ще які є питання? До речі, про всеукраїнське. Тут же, знову ж таки повертається ключове. Має бути доведена спроможність працювати в цьому регіоні. Якщо у вас є відокремлені підрозділи, ну, всеукраїнська організація передбачає, що є відокремлені підрозділи. Тут питання, в якому вони статусі знаходяться, ці підрозділи. Це самостійні юридичні особи, тоді це одна ситуація. Якщо це просто відокремлені, ну, будемо дивитися по ситуації, але зрозуміємо, що організація повинна мати рахунок у банку, відповідно, відповідні політики, процедури і так далі. Не буде такого, що організація взяла на себе грант, а потім передала частину гранту іншій організації. Такого точно не буде. Це новий законодавство, не потребує підрозділів. А як, ну окей, нема так, немає підрозділів. Ми говорили про всеукраїнські організації, не про просто організації. Ні. Колега, хто задає це питання, ми про інше говоримо. Є організація, яка претендує на статус всеукраїнської. Ну окей, там своя процедура підтвердження цього статусу. Ясно, що організація, зареєстрована в селі пам'ятному Голопристанського району Херсонської області, може здійснювати діяльності в Чернігівській області без всяких обмежень. Це ок. Це... Але є статус всеукраїнських організацій. Якщо статус всеукраїнський, то щось нюанс. Окей. Я до того, що статусність територіальний не має обмежень. Ще є питання, будь ласка. Є уточнення. Пане Володимире, ви зазначали, що фактично наскрізно вся програмова діяльність в межах проєкту передбачає тісну комунікацію з трьома іншими компонентами програми. Добре. Чи існує хоча б якийсь бриф того, як розгортатимуться ті три компоненти, щоб попередньо хоча б якісь формати співпраці? Я зрозумів. Так, оскільки ми зараз всі вся програма перебуває в ситуації старту, так, візьміть до уваги перше, що ми не є гуманітарна програма. Тобто це не буде привезення гуманітарки, роздача гуманітарки, чи там обладнання укриттів або привезення води. Це точно ми цим займатися в цій програмі не будемо. Для цього існують інші програми. Візьмемо, скажімо, компонент послуг. Буде традиційна схема, але, можливо, вона просто буде або більш ширша, або більш вартісна. Наприклад, громаді треба вирішити питання, от, що вони мають почати? Вони мають вирішити, яку послугу вони будуть відновлювати або посилювати, або робити її стійкою. Як вони мають це робити? І отут ваша вже буде робота. Вони мають це обговорити, вони мають... Ми не можемо собі дозволити цього разу проводити широкомасштабні опитування в громаді, соціологічні. Хоча нібито організації, деякі громади мають від нас обладнання, яке би дозволяло це робити, ну, мовно кажучи, планшети. Але не буде такого, знаєте, ми не можемо собі це дозволити на цьому етапі в зв'язку із безпековою ситуацією з одного боку, з іншого боку, конфігурація, демографія в громадах змінилася сильно і так далі. От ваша задача, як допомогти цьому компоненту, от оцей голос громади почув, щоб вони визначили пріоритет. Далі. Я зараз
утрірую, я не придумую на ходу, да? Вони вирішать водонапорну там башню відновити для того, щоб постачати воду. От вони мають знову ж таки спільними зусиллями це все обговорити, вони повинні знати, що, чого, як, такого розміру, не такого розміру та башта і так далі. А в економічному розвитку там знову ж таки буде або пов'язане щось з відновленням якогось бізнесу місцевого, або запровадженням якоїсь бізнес-активності, щоб люди і згуртовувались одночасно, і місцева економіка розвивалася, щоб були засоби для прожиття. От вони тут також там громадський простор, якщо будуть відновлювати. Будуть відновлювати молодіжні простори, знову ж таки, молодь, голос молоді має бути почутий. От ви маєте от тут бути драйверами. Тому доведеться з тими консультантами, тими фахівцями, з нашими програмними спеціалістами, які будуть прив'язані до тієї чи іншої громади, буде тісна комунікація. Ми забезпечимо всю координацію з нашого боку, мається на увазі проведення зустрічі і так далі. Але така робота доведе. Стратегічне планування, знову ж таки, зараз вам не можу чітко сказати. Явно, що це не буде про класичне стратегічне планування, але це буде те, що пов'язане, що визначено законом, або плани відновлення, або плани розвитку. І люди повинні тут, знову ж таки, мати свій голос. Наша зараз з вами стоїть задача показати громадам в цій роботі різноманітність підходів до залучення, що не лише тільки громадські слухання або збори громадян, які проводить не можна, бо забороняє безпекова ситуація. Окей, але є і інші способи, і формати. Отут ми, по-перше, вам потім поділимося своїми там знахідками, і ми зараз відберемо консультанта з цього питання. Ми, до речі, у нас же не буде просто ситуація, що відібраний рок, от ваш план, от ваш бюджет робіть. У нас також будуть періодичні зустрічі, періодичні якісь спільні заходи по обміну, по узгодженню, по підготовці, щоб ми працювали за певною уніфікацією, мається на увазі в підходах. Ну і так далі. Добре, чи ще є питання? Можливо, мої колеги щось хотіли би додати. Може, Олена хотіла щось додати? Доброго дня. Ну, я не додати, а просто ще раз повторити ваші слова. От щодо можливості задавати питання. Кожна заявка, ми розмістили 3 заявки, і там дати для Тернополя 14, для Західної України ЗПЗ номер 14 до 5 грудня, відповідно номер 15 до 6 грудня і номер 16 для Чернігова до 7 грудня 12 годин, вибачаюсь, 18 годин ви можете надіслати на імейл, куди ви надсилали вашу зацікавленість, да, участі в інформаційній зустрічі і подаватися до нас на мій імейл питання. Ми зробимо обов'язково відповіді на них і оприлюднимо в тому ж самих об'явах на просторі, тобто усі зможуть прочитати перелік всіх питань від вас, і які от не задавали ви і зараз, ну, і які може буде стосуватися саме заповнення бюджету і анкети щодо вашої фінансової спроможності. І така порада від мене, що велике прохання вже почати, ну, найближчим часом почати заповнювати ваші бюджети і оці анкети, оскільки коли починаєш заповнювати, ти, звісно, якісь питання у вас будуть виникати, і ви відразу зможете, у вас зараз є такий шанс їх задати, ми їх опрацюємо і максимально відкрито все вам надамо відповіді. І ще важливий момент у розділі 3 ЗПЗ нашого запрошення щодо подання заявок є така вимога від донора – це зареєструватися у системі САМ. Я думаю, що багато з вас вже в ній зареєстровані та мають нам номер ДАНС, але зараз він вже не працює і з квітня 2022 року. Нова вимога, що ви маєте, якщо ви маєте цей ДАНС, там просто оновити дані і переєструватися, або, як показує практика, люди знов-таки реєструються по-нові, щоб отримати цей унікальний ідентифікатор організації,
і ваші суми грантів вимагають обов'язково його мати. Ну, на крайній випадок, під час подачі заяви ви можете його написати, що ви в процесі його отримання, тобто ви маєте бути в процесі. Все це дуже реально, наші колеги з паралельних проєктів це роблять, да, тиждень, може два, але, в принципі, люди отримують це. Велике прохання на це звернути увагу. В принципі, все, якщо знов таки є якісь питання от щодо саме бюджетів чи якихось статті витрат, то готова зараз відповісти. Дякую. Добре, ще когось чи руку підняти. Перепрошую, пане Володимире, включитися, пані Олено. Таке питання щодо укладання бюджетів. Ми бюджетуємо в доларах. За яким курсом? Бо зараз це просто такий величезний ризик, оці курсові коливання. Ну, зараз орієнтуйтесь на курс банківської продажі, реальний, який от ви можете знайти в ваших банках, яких ви обслуговуєтесь, і за ним орієнтуйтесь. Да, бюджети складаються виключно в доларах. Дякую. Хочу сказати тих, хто буде нашими майбутніми партнерами, будуть отримувати аванси в гривневому еквіваленті в день продажі. Ну, запити ви будете робити в доларах, але отримувати ваші аванси в гривні за курсом продажу, який ми фактично продамо кошти. Чи є питання? Ну, якщо питань немає, то будемо завершувати нашу інформаційну сесію, яка відбувалася в рамках оголошеного конкурсу по відбору регіональних організацій громадянського суспільства для роботи в територіальних громадах-партнерах програми «Добре» в окремих областях України. І ще раз хочу зазначити, що програма «Добра» – це програма, яка впроваджується компанією Global Community і фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. Ми працюємо в 100 територіальних громадах і розпочинаємо наступний трирічний цикл нашої роботи, продовження нашої роботи. Дякую. Тоді всі... дякую. Да. Дякуємо вам за небайдужість, дуже такий цікавий активність, прояв до цього інтересу до цього конкурсу. Всім удачі. Бережіть себе і перемоги нам усім. Дякую. До побачення.